стоїть. Шоста ранку. Сонце вже зійшло. Всім привіт. Сьогодні вирішив зробити маленьку подорож. Прибув у Ворохту поїздом з Івано-Франківська. Йдемо далі. А придумав я собі йти на славнозвісну гору Пуков, на якій ростуть славнозвісні крокуси. Але не факт, що ми їх побачимо. Собі йду. І нагадався, що я дивився прогноз погоди на сьогодні. Та й цей дощ передавали. Через то нікого сьогодні немає. Я йду, половину дороги пройшов. А цей. А нікого ще по дорозі не зустрів ні згори. Ніхто мене не догнав, хоч я зупинявся кілька разів. Сам без нікого. Аж стрьомно трохи. Там щось шухне. Але звук в лісі взагалі супер. Що це? Ого, як вас багато. Просто стадо псів собі в лісі бігає. Знайшов я місце для ночівлі, колибу, класно, тепло, будемо там ночувати. Взяв посуду, це не видно, і по воду, десь має бути тут 300 метрів треба йти, вона не заблудеться в тумані.
стоїть. Це я вже їсти хочу. Набежали. Шоста ранку. Сонце вже зійшло. І відкривається такий краєвид. Thank you.